Вітаємо вас, це програма «Герої серед нас». Я продовжую вас знайомити з професіоналами своєї справи. Сьогодні гостем моєї програми є Петро Авраменко. Це режисер Житомирського академічного музично-драматичного театру. Я думаю, що ви всі його знаєте, але якщо ні, то залишайтеся з нами, аби почути його історію. Та собі, Петро, що знайшли час? Що запросили нас до себе в святую святих, в свій другий дім. Можна ж так говорити? Можна, абсолютно. Тому що я впевнена, що ви тут і живете, і спите інколи. Інколи спите, і ночуємо. Зараз тут, театр ніколи не відпочиває, зараз тут також насичена підготовка. Репетиції, монтувальна зараз, ось ми з вами розмовляємо, там на сцені йде монтувальні роботи. Тому дякую, що виділили цих пару хвилин, аби розказати свою історію успіху. Можна говорити про те, що ви успішний житомирянин? Скажу так, це не скромність. Я не вважаю, що це якийсь там великий успіх. Я роблю те, що можу, і хочу просто досягти чогось більшого. Наскільки це успішно? Але якщо я готувалася до програми, прочитала вашу автобіографію, і там початок, там народився в Ємільчинському районі, закінчив Карпенка-Карого, влаштувався на роботу в театр актором. В 2000 році, вже в 2002-му, ви стали режисером. Я закінчив училище культури спершу Житомирське, потім я ще працював в Чернігівському районному будинку культури, потім я прийшов в театр, я працював актором. Там, мабуть, неправильна трішки інформація, тому що я режисером став, я не пам'ятаю, 5 років, мабуть, назад. Тому що можливо, якась... Але все одно, мова йде про те, що звичайний хлопець з Ємельчинського району приїхав, зі своєю мрією і добився того, чого хотів. Можна так говорити? Ні, не можна. Не можна? У мене не було мрії. Не було мрії. А, до речі, про це теж існує така байка в інтернеті, про те, що ви не знали, на кого вступати. Це не байка, це абсолютно реальний факт. Я не соромлюсь, я не знав взагалі, ким я буду, яка в мене буде професія. Я навіть не знав, що є така професія режисер. Але так, коли вже потім почав цим займатися, я зрозумів, що я цією професією займався з самого дитинства. Тому що колись в клубі там мати, там баба моя, всі співали, всі щось танцювали. І я поступово вже робив невеличку режисуру. Я вже їм казав, куди виходить, і мене всі слухали. Я не знав, що ця професія називається режисером. Я тому навіть не думав. Так сталося. Що за тисло? І потім, не знаючи, куди вступати, вам сказали вступати на ваєніста. Так? Там випадково просто приїхали, сказали, може, в училище культури там один клас баяна закінчив, то поступайте на баяніста. А потім кажуть, та там є режисери. Словом, так. Прийшов, поступив і зрозумів через місяць, що чим я займався все життя, але я просто не знав, що це може бути професією. Скільки випускників щороку з режисури? В Україні. У нас в Житомирі. Мінімум 30. В Україні це йде... Менше, ніж 30. Добре, в Україні за рік це йде на десятки, а то й на сотні. Так. І скільки режисерів у нас по всій Україні? Я тут кількість не скажу, тому що режисерів справді десятки. Багато. Хороших? Десятки. Десятки. Одиниці, як так? Це ж не тільки режисура, це ж так і багато інших професій, і медиків скільки випускається, і то просто всі навчаються, а комусь це суть не навчання, навчити не можна, можна навчитися, просто хтось хоче більшого, і мабуть, так і стає, що він знаходить саме ту дорогу, по якій він мав іти все своє життя. З дитинства ти ще не розумієш, що це твоя дорога, а потім ти вже розумієш, по правильній дорозі ти йдеш чи ні. У нас в театрі в Житомирському ви з 2000 року. Якщо навіть з 2000, то вже це більше 18 років. Так. За цей час ще не було у вас пропозицій? Були пропозиції поїхати і в Київ, були пропозиції поїхати в інші міста, були пропозиції навіть за кордон поїхати. Якось так стається, що залишаюсь тут. Це складно пояснити, чому так, я поки тут. Але ж не театром єдиним, так? Це і фільми, це і акторська гра. Воно все рівно все поєднується. Театр – це кіно. Зараз кіно і театр – це взагалі одне те саме. Тому що в театрі вже багато використовується відеотехніки, багато використовується візуалізації кіношної. А кіно взагалі воно від театру пішло, тому що основа все ж таки театр. Займався на національній радіокомпанії і радіоп'єсою. Там цікаво було те, що сцена – це зоровий образ, а радіоп'єса – це звуковий. Допомогло мені також на це втілити потім свої задуми завдяки постановкам радіоп'єс, багато задумів втілити на сцені.
От, трішки знімаюся в фільмах, в таких епізодах там, і так далі. Це для себе просто такий розвиток. От, і ну, ось, зняв фільм про Ольжича. От, документальний художній, не знаю, як сказати, цей жанр. Ну, ми там спробували, я там дещо пробував ще знімати, але зараз так от вийшов цей фільм. Його твори забороняли, його наукові праці знищувалися, його розшукували нацисти, за ним ганялася радянська влада. Він поет, політичний діяч, публіцист, археолог. Він Лелека, Костянтин, Запоточний, Кардаш, він же Кандиба, але більше відомий світу під своїм поетичним псевдонімом Олег Ольжич. Наскільки наш житомирський глядач вдячний і наскільки він прислухається, так? Ми просто говорили до ефіру з вами, прислухається до ваших порад навіть під час самої вистави. Ну, дивіться, тут така, житомирський глядач – це класний глядач, мені подобається. Навіть це і доросле покоління, і молодь, і шкільний там вік. Ну, молодь, я маю на увазі студенти. Раніше, коли я прийшов ще працювати актором, коли нам казали, ми граємо на студентів, у нас така паніка в театрі відбувалась, тому що це був такий якийсь, ну, для нас страхіття. Приходили студенти, під час вистави це був шум, галас, ніхто нічого не слухав, взагалі не розуміли, що таке театр, вони приходили, думали, що це кіно. Зараз, коли ми граємо на студентів або на дітей, для нас це такий кайф, класно, і для режисера, тому що навіть вечірні вистави, які от я зробив, ідуть на глядача, це одна реакція, а коли йде на студента чи на школяра, абсолютно інша реакція, і саме і мені навіть цікавіше подивитися за студентами. Глядач класний. Ну і в нас дитячі вистави, бачите, ми зробили такі, декілька років назад, зробили такі, ну якби, посил на те, щоб виховати свого глядача. Тому що театр – це все-таки виховна функція. Ми виховали. Зараз, коли у нас дитячі казки йдуть, у нас виходять дітки, виносять квіти, там, вони знають, коли аплодувати, вони кричать «Браво!», вони знають повністю етикет поведінки в театрі. Це надзвичайно приємно. Ну і я хочу сказати, що це заслуга і от, керівництва театру, і взагалі от, нашого театру. Тому що ми на це поставили таку, знаєте, ставку, і от ми бачимо результат. Гарний результат. Наскільки багато у вас глядачів? І чи це постійне? Ну, у нас не було таких, от останнім часом у нас немає такого, щоб геть був, знаєте, у нас немає глядачів, вистава відміняється, тому що немає глядачів. Ну, звичайно, у нас 900 там чимось посадочних місць, то це дуже величезний зал, навіть в таких, знаєте, в столичних театрах, ну, театри не можуть себе заповнити. Прем'єрні вистави у нас, аншлаги. Ось зараз ось я дивлюсь навіть по останній виставі, по моїй роботі «Авій». От, відбулося 6 вистав, на вистави не можна купити квиток. Це говорить про те, що глядач іде. Далася, пане дочка! Бачи, панського є сироту! Тут навпроти нічого не скажеш. Та не на гнів вам кажуть. Царство їй небесне. Що ж, дочка? Припустила до себе сатану! Такого страху завдає, що ніякого писання і не читаєш! Читай! Читай, вона не дарма тебе покликала! Та не можу більше! Вона подбала про душу свою і хоче молитвами прогнати всі помисли гріховні! А про мою душу хто подумав? От за час своєї роботи в театрі, якими виставами от ви могли сказати, що от вони у вас лишили серце, навіть якщо вони вже не ставляться? Ну, я скажу так, що кожна вистава це не просто частинка, це конкретно величезна частина тебе там. От, і це як і актор, я зараз кажу, і як режисер. Ну, найперша моя вистава взагалі така. Ну, навіть я не назву виставою, це Олесь Берник «Тартар». Це ще я не був режисером в театрі, я зібрав молодих хлопців, дівчат і сказав, давайте ми зробимо по Олесю Бернику «Тартар». Ми поставили «Тартар» тут, керівництво дозволило там поміж репетиціями займатися, ми її возили навіть в Івана Франка і отримали схвальні відгуки. Це була сама перша така вистава, ну, масштабна. Але вже повноцінна вистава, яка відбулася на сцені, це була вистава «Забутий Герострата» Григорія Горіна. Це був мій дебют, моя прем'єра. Тобто вона залишилася в мене в серці як перша вистава. І неї дуже полюбляє глядач житомирський. Ми бували так, що вже її не грали. Потім 2 роки приходило, ми знову її почали грати. От. «Метерлін в стилі Нью». Я поставив виставу прямо тут за кулісами, глядач заходив. Це моя одна з таких вистав,
де я, як от, я люблю метафоричний театр, метафора, і ця вистава була насичена просто цими метафорами. Це там всього 60 чоловік приходило глядачем, вони дивилися цю виставу. От, складно, навіть не можу згадати, які вистави. Ну, «Одруження», Гоголь «Одруження». Теж ось ми останній раз поїхали в Полтаву, ми по інтернет-голосуванню ми взяли перше місце. От, знову ж таки, Гоголя ось в її поставив, мені дуже подобається Гоголь. На малій сцені в мене йде вистава, це зовсім інший. Леонард Герш, «Волелюбні метелики», але вона в нас називається «Зовсім інший». От, це, і, звичайно, в тому році, здається, чи позатому, я вперше в своєму житті поставив дитячу казку. От, «Аліса в країні чудес». От, приходять, ну всі задоволені. Зараз я знову ж цю казку запропонували, запросили мене, щоб в Вінниці їм поставив. От, ну, кожна вистава, вона по-своєму. От, не знаю, схожі вони, не схожі, це глядачу судить. Ти ж не хочеш повторюватися, там, звичайно, от, але, мабуть, якісь там частинка в тебе цієї вистави залишається. А наскільки вже вдалі, це вже вирішує глядач. Можна сказати, щорічно ти виступаєш головним режисером святкування Дня міста. Так, ну от одним з головних режисерів, скажімо, там свого блоку. У нас є там, от, скажімо, в цьому році Наталія Миколаївна Тимошкіна, вона займається там, наприклад, там займалася площею, а я займаюся все-таки більше зараз культурною версією. Ну так як і починалось. Ну, культурна версія взагалі це, от, до речі, ми говорили про вистави. Культурна версія це взагалі одна з таких поштовхів для мене, таких великих, тому що колись була поставлена мною знову ж таки вистава «Король Олень» Карло Гоці, і коли я звернувся до людей, кажу, ви хотіли б, щоб ця вистава відбулася на вулиці? І наш, до речі, Житомирський театр, якщо я не помиляюся, невеликий історик, такий, я не мав помилитися, але вперше вийшов на вулицю з площадним театром, і ми показали під відкритим це небом було, виставу «Король Олень». Шокуюче для житомирян, ніхто, от, ніхто такого ще не бачив. З цього це все почалося. От, і щороку ми вже робимо, ну ми, не тільки вже себе, театр завжди приймає участь. От в цьому році, наприклад, був Радо Поклітаро «Лебедине озеро». Він, до речі, не виступав з ним під відкритим небом. Коли його зателефонував, кажу, що така ідея. Він так спершу каже, це нереально в Житомирі під відкритим небом, ми що там. От. І коли я навіть приїздив ту саму столицю, ми спілкуємося, ми показуємо, що ми робимо в Житомирі, які проекти, вони за голови Фотацька, та не може такого бути. Просто, бачите, не завжди це піариться, не завжди люди в тих столицях, вони думають, що от, вже більшого нічого не може бути. Але Житомир – та місто, яке може ще здивувати, і реально дивуємо столицю. Наскільки важко здивувати житомирян щороку, святкуючи День міста? Щороку треба ж ставити вище, вище? Я скажу так, щодо культурної версії. Я, в принципі, не хочу дивувати житомирян. Я хочу їм дати можливість побачити елітарне мистецтво. Те, що вони не побачать, скажімо так, не попсове. Те, що вони не зможуть побачити, це, ну, так от просто. Тобто, ну, на якусь зірку все ж таки можна потрапити. Ну, я не думаю, що вони зможуть потрапити на Раду Поклітару саме на вулиці. Це ідея така. Можливо, на слідуючий рік взагалі це буде танцювальні якісь елементи, можливо, це сучасного танцю. Тобто тут суть не в здивуванні, суть в тому, хочеться, щоб житомиряни бачили такий, от реально в цьому плані європейський такий підхід, що привнести таке цікаве, чого вони, ну, точно не зможуть побачити. В Житомирі це на культурну версію може відбутися. Те ж саме з виставами. Я ніколи не ставлю ціль шокувати. Ну, там, здивувати, шокувати. Звичайно, це є такий момент. Тут головна думка, що ти цим хочеш сказати. От, яка ідея, яка тема, що тебе, щоб глядач вийшов з зала і замислився над чимось, сказав, блін, мабуть, щось трішки не в мені, або, можливо, щось не так. От коли це відбувається, значить, ти не просто так це все зробив. Журналісти, четверта влада, ви п'ята будете театр. Ви теж зміните суспільство? А перша влада хто? Влада. Хай буде так. Вирішили. Хай буде так. На завершення. Я, до речі, що до цього скажу. Не пам'ятаю, хто сказав, я вже казав, я ще раз повторюся. Держава починається тільки тоді, коли в ній є театр. От
початок самої держави. Тільки відкривається театр, це вже повноцінна держава. Чому? Тому що театр може багато чого сказати. Не тільки, а й в політичному, скажімо, складові так. Ми в неполітиці, ми не граємося такими моментами. Тобто є таке, є конкретне таке поняття – політичний театр. Але все рівно ми, знову ж таки, як, знаєте, медаль, дві сторони, ми не можемо бути поза політикою. Все рівно ми якісь моменти несемо. І глядач приходить, і дивиться, і робить якісь висновки. Тому що, ну, візьміть любу п'єсу. Візьміть Річард III, візьміть там Макбет, візьміть Король Лір. Все рівно там йдуть оці всі моменти, і тут від цього нікуди не дінеться. Ви аспірант університету? Закінчую. Ви працюєте над кандидатською? На якому етапі? Коли вже будете захищати кандидатську? Я не знаю. Тут з цією кандидатською тут проблема не в тому, і коли її захищати. Проблема за що її захищати. От скажу так, як є. Всі розуміють, як зараз захистити кандидатську роботу. Для цього потрібні кошти. І досить такі немалі. Ну, звичайно, будемо її захищати. Чому навчаюсь? Тому що, знаєте, якщо ти собі не будеш давати поштовх, то за тебе його ніхто не дасть. Постійно треба себе заганяти в такі умови, щоб ти постійно кудись рухався. Вперед, вперед, вперед. Бо можна сісти на одному місці і все. Ти будеш думати, що ти вже досягнув всього, що ти вже все знаєш. А це дає такий поштовх, коли тобі не хочеться, ну я ж вже вивчився, коли ж мені там, що мені ще. По-перше, ти дізнаєш набагато більше, навіть той матеріал, який ти проходив, і ти по-іншому на нього дивишся. По-друге, ти цим матеріалом потім можеш поділитися у своїх постановках і з акторами на сцені. Це конкретно щодо професії. До речі, всіх закликаю, ніколи не пізно. Ви маєте постійно, людина, яка живе, вона має постійно чомусь вчитися і не боятися цього. Постійні знання – це, мабуть, ціль взагалі людини. До чогось іти. До чого там ніхто не знає. І от який фінал? От до чого ми, в принципі, йдемо? Навіщо ми існуємо? Це такі риторичні питання, які ніхто не знає відповіді. Ну, я над цим питанням замислився, але я точно знаю, що один із, скажімо, таких маленьких, таких мотузочок, який дає відповідь на це питання, це якраз оце це навчання, пізнання. От я навіть називаю це не навчанням. Я пізнаю, мені хочеться пізнати. Я би хотів сказати тим людям, які, можливо, десь собі щось розувірилися, або десь щось вже в їх не так в житті. Все переключиться. Починайте пізнавати світ. Ви, по-перше, почнете дивуватися, а людина, коли дивується, це сама класна людина. Коли вже людину нічого не дивує, це вже все, кінець. Людина має постійно дивуватися. От, пізнавайте, дивуйтеся, і все у вас в житті буде класно. І ходіть в театр обов'язково. А ми вас дивуємо. Це точно. Давай. Своя. Вітаємо вас. Ви в театрі. В театрі можливе все. Перевтілення ще хвилин. Перевтілення, побігли. Поїхали. Типу в нас такий бій. Тепер на мене наступаємо. Тепер все, я здаюся, кидаю. Я здався. Все, я пішов.